для тих, у кого власний, розгромили рашисти. Чимало переселенців для тимчасового прихистку обирають у Вінницьку область. З початку повномасштабної війни більше 170 тисяч внутрішньо переміщених осіб зупинилися у нашому регіоні. В одному з центрів розміщення переселенців у Немирові побував голова Вінницької обласної ради В'ячеслав Соколовий. Наразі у гуртожитку професійного ліцею мешкає 35 осіб, з яких 12 діти. Та всього за період повномасштабної війни в навчальному закладі транзитом прийняли понад 700 людей. Працівники ліцею з перших днів війни на ентузіазмі та власних можливостях допомагали українцям, що тікали від війни. Харчування, якісь потрібні продукти, речі, засоби гігієни – це все було на жителях громади, на працівниках ліцею. Зараз багато питань вже відпрацьовано, волонтерські компанії забезпечують харчування, а технічні працівники постійно в роботі, аби був належний такий якби ритм роботи закладу. Смачного, захисники, сухі борщі для перемоги готує у себе вдома на кухні вінничанка Світлана. Ось такий, начебто маленький пакетик, але він здатен нагодувати щонайменше двох бійців смачним українським борщем. Рецепт досить простий, розповідає жінка. Першою кидають капусту, далі цибулю і лише потім моркву. Це бурячок. Так. Він висушений, подрібнений. Бурячок смачно пахне, в борщику взагалі. А далі починається магія. Всі інгредієнти перемішують. І це просто заворожує око. Коли воно ось так от лягає, на це дивитися, люблю, воно такими просто такою квіточкою. Мені дуже подобається. Коли почалась війна, Світлана, бухгалтер за фахом, почала розмірковувати, чим може бути корисною, враховуючи, що не може надовго залишити без нагляду двох дітей. Каже, спочатку плела сітки та купувала продукти для військових, поки не натрапила в інтернеті на відео. Де дівчата з Волині готували борщ. От вони винайшли такий спосіб, що його не треба варити, тільки запарити. Мені це дуже сподобалося, але з сушкою я не мала ніколи справи. Ну, але стало цікаво. Я придбала мою сушарочку, мою помічничку. А потім і друзі підсилили волонтерську кухню іще однією. Тепер жінка сушить овочі майже безперервно. Готуємо сухі борщі для наших воїнів з добротою, в душі, з позитивом, з надією на перемогу. І все для нашої перемоги. В кожен пакетик жінки кладуть інструкцію і побажання. І вже днями сухі борщі волонтери повезуть на передову. Їдуть ще сухпайки, ще їдуть спеціалізовані тарілки, які вони можуть готувати їжу, навіть не маючи гарячої води чи можливості приготувати. За 15 хвилин в них є гаряча страва. Це така унікальна річ. А ще хлопцям доставляють такі необхідні фільтри для води та таблетки, які її очищають. Одна таблеточка на 20 літрів води, 30 хвилин і вже можна споживати чисту фільтровану воду. І є таблетки ще на 10 літрів, на 5 літрів, але ми, звісно, стараємося ось такі, щоб побільше було об'єму води і поменше займало місце в них, в рюкзаках їх. Волонтерки кажуть, на передовій завжди чекають провіант з малої батьківщини. Коли бачать рідних з рідних міст, бачать допомогу, вони радіють, в них піднімається бойовий їхній дух. Це обійми, поцілунки, сльози. І кожен раз ти розумієш, що ти можеш їх бачити останній раз. Тож волонтери намагаються їздити частіше, хоча б раз на тиждень. А наша героїня зобов'язалась готувати щонайменше 200 порцій сухого борщу на місяць. Деяким категоріям пенсіонерів збільшили виплати. Це стосується українців, які відстрочили вихід на заслужений відпочинок. Згідно із законом, сума надбавки становить 10% основного розміру пенсії за кожний повний рік роботи після призначення пенсії, але не більше 40%. У залежності від кількості років роботи після призначення пенсії чи набуття права на пенсію, за які була встановлена надбавка, її розмір становить за один рік роботи 6%, за 2 роки – 12, за 3 роки – 18 і за 4 роки – 24%. Перерахунок мають здійснити вже цього місяця із доплатою з 30 квітня 2022 року.
Україна зможе експортувати зерно до Європи. Для цього уряд встановив два основних маршрути – через Польщу та Румунію. Про це заявив заступник міністра закордонних справ Дмитро Сеник. За його словами, наразі Україна готова експортувати близько 30 мільйонів тонн зерна, що дозволить запобігти глобальній продовольчій кризі. Утім, поставки йтимуть не так швидко, як хотілося б. Рашисти продовжують блокувати морські порти України. Тож експортувати продовольство можливо лише автомобільним, річковим транспортом або ж залізницею. Загалом Україна продовжує вести перемовини, аби налагодити механізм поставок вітчизняних товарів за кордон на максимально вигідних для держави умовах. Продовжимо роботу для полегшення доступу українських товарів на усі важливі ринки світу. Вже скасовані мита в торгівлі з Європейським Союзом. Сполучені Штати Америки вже застосовують безмитний режим для української сталі. Канада скасувала мита. Такий же режим запрацює найближчим часом з Британією. Очікуємо лібералізації торгівлі від Австралії. Податки на нерухомість. Частина українців не платитиме. Це стосується як фізичних, так і юридичних осіб, квадратні метри яких розташовані на територіях, де ведуться чи велись бойові дії, або в тимчасово окупованих Росією містах. Також нові норми стосуються об'єктів житлової нерухомості, які розташовані на території, що стала непридатною для проживання через війну. Після повномасштабного вторгнення РФ в Україну парламентарі внесли відповідні зміни до податкового кодексу. Тож поки податок на нерухомість для постраждалих від агресії країни-сусідки скасували на 2 роки. Сучасний українець – його найкращий порадник і рятівник – телефон. Він завжди поруч і готовий допомогти, а для цього нашпигований десятками різних додатків. Ми склали топ-5 найпопулярніших корисних застосунків, які стануть у нагоді вінничанам. Надважливий сьогодні і багатьом відомий додаток «Тривога» і справді може врятувати життя. Гучний сигнал, який не завжди можна почути з надвору, лунатиме прямо з вашої кишені. Він не потребує реєстрації і не збирає персональних даних. Для мобільного пересування містом інколи доводиться користуватись службами таксі. Сервісів для цього останнім часом чимало. Але який з них обрати і де поїздка обійдеться найдешевше, можна дізнатись у додатку «Таксі-сканер». Та часті покатушки на таксі влетять у чималу копійку. В такому разі громадський транспорт – непогана альтернатива. Тож вам 100% буде корисно знати розклад його руху. З цим допоможе Вінниця транспорт. Ми можемо споглядати, де саме їде цей транспорт, для того, щоб орієнтуватися, як швидко він може доїхати до нас. І можемо також побачити, за скільки хвилин буде наступний за цим самим маршрутом. Тобто, якщо за 3 хвилинки в нас буде, наприклад, там 4-й тролейбус, так, ми натискаємо і бачимо, що цей за 3 хвилинки, наступний за там 10 хвилин, наприклад. І можемо розуміти, чи нам поспішати на зупинку або вже почекати наступного транспорту. Застосунок «Вільна мапа» складе за вас маршрут для прогулянки, показавши всю красу та історію нашого міста. Тут обирайте один з 4 маршрутів для знайомства з містом, окремими його районами, історичними місцями та часом, коли Вінниця була столицею УНР. І наостанок додаток «MyPol», який допомагає краще комунікувати громадянам з полісменами і навпаки. Ау! А якщо вам раптом знадобиться екстрена допомога, у застосунку є кнопка SOS, яка відправить запит на гарячу лінію поліції. Таким чином ви зможете врятувати життя собі або своїм близьким. Ознайомитись з кожним із додатків буде корисно і гостям міста. Тим паче усі 5 застосунків безкоштовні та доступні для смартфонів з Android та iOS. Не привчити до лоточка, непосида не затримається на колінцях у господаря, на відміну від кішки. Руденька бестія – мрія дитинства моєї колеги Марії Супрун. Колега Сергій Андріанов розказав мені, що в нього на дачі велика проблема – нашестя білок. І якщо для нього це проблема, то для мене це мрія. Я кажу, як таке може бути? Він каже, боже мій, в мене росте ліщина. Від білок, від бою немає. Не знаю, що з ними робити. Я кажу, все, я сажу собі ліщину.
І так ми її посадили, і хоча від ліщини у мене поки що тільки один штурпак і три листочки, і горіхами там ще й взагалі не пахне, але білка до мене прийшла сама. Від смерті малятко врятував наш випусковий редактор Володимир і написав про знайду у робочому чаті. Відтоді 2 місяці невгамовне більшеня мешкає в будинку сімейства. Кажу, так, давай зоозахисникам дзвони, так, давайте будемо шукати, може в зоопарк або іще кудись, але я вже десь підсвідомо розумію, що ця до мене прийшла моя білка. Забирали малечу додому в тепленькій шапочці. В родині дідуків поповнення. Маненьке таке. Веземо додому, будемо вихажувати маненьке більченятко. Так, компанію кішці Пепсі та собачці Фанді поповнив Чіп. Це Чіп. Макс дуже любить чіпси, і він назвав його Чіп. Якщо в нас було б 2 чіпи, то ми б їх називали чіпси. Вигодовувати малюсика довелось усім сімейством. Чергували по графіку, адже більченя мало їсти до 20 разів на добу. Ми його кормили з маленької бутилочки, там з сосочки. Він любив їсти молочко. Це була суміш для котенят. Тепер же турботливий будильничок щоранку допомагає не проспати світанок. Я проснулась і чую, хтось стукає по полу. Я піднялася, там Чіп. А потім вже як ритуал випити з мамою ранкової кави. А у вихідні ще й допомагає по господарству. Це хіба я можу робити якусь домашню роботу з тобою? От як це я можу робити домашню роботу? Чіп настільки влився в графік родини, що навіть відвідував шкільні онлайн-уроки з Максимом. Вірила, що в мене білка, а я їм показав на кінці урока, коли був вільний час. І просили навіть багато разів його показати, бо хтось не бачив. Комунікабельне та допитливе звірятко завжди ради гостям. Ось і зараз заходилось обстежувати нашу знімальну групу. Спершу познайомився з оператором Дмитром. Чіп. Масажик під Чіпа. Оператор Чіп. Чіп і Дейл. А потім черга дійшла й до мене. Марія розповідає, коли Чіп міцно став на свої 4 лапки, прийшов час виділити йому власні квадратні метри. Що, Чіпка, йдемо? Йдемо додомцю? Да, хочеш додому. Біжи, не збереш. Оп. А ну давай, в колесо підеш? Давай, мій маленький, біжи. Покажи, як ти бігаєш. І на ялинку йому поки ще дуже рано, бо він маленький і беззахисний, і може бути з'їденим будь-якою домашньою кішкою. Ми йому вирішили робити свої власні апартаменти. Так як купувати це дуже дорого, близько 10 тисяч гривень, от подібний вольєр коштує, то мій тато і мій чоловік разом власноруч зробили ось такі класні йому квадратні метри. В будиночку він займається спортом, зберігає горіхи і відпочиває. Чіп у нас перспективний кавалер. І щоб йому не було сумно, ми оголошуємо для нього пошук нареченої. Так що якщо у вас є одинока білка, якій потрібна турбота, то наш Чіп готовий приголубити. А коли підросте, мешкатиме, як у касті, на зеленій ялині біля будинку. Історія Марії доводить, якщо дуже чогось хотіти, мрія обов'язково здійсниться. Лише перший тиждень літа, а вода вже забрала життя 12-річної дитини. Аби подібних трагедій не траплялось, вінницькі рятувальники влаштували профілактичну акцію як для малечі, так і дорослих. Вкотре пояснювали, відпочинок на воді може бути небезпечним. Містечко рятувальників розгорнули на березі річки Сіб. Охочим розповідали про професії водолаза та піротехніка. 4-річний Дані один з перших наважився спробувати себе в ролі рятувальника, миттєво натягнувши спецкостюм. Класно бути спасателем. А чому класно? Ну, я бою плавати. Спасателі потрібні для того, щоб захоронити людей життя.
Дітям та їхнім батькам показали і як за допомогою спеціальної дошки можна допомогти тому, хто тоне, та наражаючи себе на небезпеку. Тим часом піротехніки під час гри пояснювали дітворі, як поводитись з підозрілими предметами, а для наочності роздавали листівки із зображеннями смертоносних боєприпасів. Звук збільшується, і вібрація йде, так? Так, іде вібрація. Чим ближче до вибухонебезпечного предмету, тим більше зближується. Дітей цікавило геть усе. Вони приміряли рятувальне спорядження, оглядали сучасні пожежні автівки, а найсміливіші разом із бійцями ДСНС подавали воду із бранцбойту. Традиційно на початку літа про правила безпеки розповідають вінницькі дітворі і в центрі підліткових клубів «Вінсмарт». Але цьогоріч дистанційно. Чому саме на початку літа, чому саме ми проводимо? Тому що літній період починається, діти залишаються вдома, закінчується навчальний рік, хоча він і був в онлайн, але ми повинні нагадати і дітям, і батькам про правила безпеки поведінки у літній період. Третій урок безпеки присвятили темі відпочинку на воді та методам надання першої допомоги у разі, як трапилась біда. Якщо ви знаходитесь десь в парках, в зонах відпочинку, на катамаранах, на атракціонах якісь, вам завжди повинні надати рятувальні жилети. Рятувальний жилет – це якби є ваша безпека. Якщо ви навіть там зіскочили чи ще щось, він вас буде держати на воді, ви не потонете. Всі уроки фільмують і за потреби їх можна переглянути в інтернет. Прямі ефіри можна побачити на нашій сторіночці Facebook, він смарт-центр, і там ви можете побачити всі прямі ефіри в записі і також на YouTube-каналі він смарт-центр. Нагадаємо, цьогоріч пляжний сезон у Вінниці офіційно не відкривали через загрозу воєнного стану. Ряди чотирилапих захисників поповнилися ще одним рятівником. Конкурентом чотирилапого сапера-патрона став перспективний бельгієць Алмаз. Молодий пес-розмінувальник працює в одному з підрозділів командування сил підтримки Збройних сил України. І, як стверджують військові, на рахунку Алмаза вже не один десяток виявлених мін та снарядів. А от у вільний від роботи час вівчарка любить побешкетувати зі своїми друзяками. І, звісно ж, за якісну роботу пес отримує гідну винагороду, любов інструкторів і смачні обіди. А завсідники соцмереж вже називають Алмаза новою зіркою інтернету. Він же рятує тисячі життів і робить це з милим поглядом. Добре.